того, що все затряслося, піднімаю очі, трясеться люстри. До мене забігає брат в кімнату і каже, у нас вибило вікна. Я стою, заходжу, а там ну, все в осколках від вікон. Ми почали збиратися, забрали одну кішку, другу не знайшли. І коли ми вийшли на спільний коридор, все було в диму і неможливо було дихати. І ми просто вийшли на вулицю і чекаємо, що нам скажуть. Ми виходили з дому і в цей момент, коли ми були біля ліфтів, сильно ну, шандарахнуло сильно. Ми зрозуміли, що в наш будинок попав, тому що в сусідні двері та коробка трохи висунулася, наче дуже багато таких пиль піднялася. І я повернулася до квартири, бо в мене мама там була вдома. Побачила, що з металевих дверей замок вилетів, виявляється, і двері заблоковані, мама не змогла вийти. Її вже спасати не рятували. То буде, де нам жити, у нас піти на цьому офісі, на вулиці. Але там не можна. Котик остався в квартирі і хом'ячок. Котика не знайшла, десь заховався, там не можна було нічого знайти. Все поскидало. Мама була в коридорі, я буквально за секунду до прильоту встигла вискочити.